Бійка в центрі Дніпра. Вихідними на Європейській площі двоє молодиків визначали, хто з них найсильніший. Інші ж фільмували дійство на смартфони. Розборонити молодиків намагалися лише жінки. І навіть коли доля двобою була вирішена і переможеного добивали кулаками, ніхто так і не наважився припинити насилля. Поліцейських поруч не було. ДТП за участю чотирьох. У Дніпрі на Кедекському мосту водій «Шкоди», перелаштовуючись з центральної смуги, не помітив «Кія», яка рухалась на великій швидкості крайньою лівою. В результаті в корейця розбитий передній бампер, а в чеської автівки – зім'ята задня частина. Ще два автомобіля отримали подряпини. Ніхто не постраждав. Каміння з неба. У Дніпрі на вулиці Мандриківській з новобудови прямо на проїжджу частину обвалилися газобетонні блоки. Будматеріали серйозно пошкодили припаркований поруч автомобіль. В ньому на момент події нікого не було, а дорогою ніхто не йшов. Обійшлося без жертв. Чому стався обвал, робочі пояснити не змогли. Поліція розбирається в деталях. Зараз уходимо. У Дніпрі з'явився лікар, який народними методами змушує наркоманів кидати згубні звички. Боляче, але дієво, кажуть пацієнти. Будемо ще колоти? Ні. Запалив так запалив. У Дніпрі молодий чоловік, святкуючи Октоберфест, кинувся танцювати в калюжі, що спонукало молодика так вибухово рухатися. Кілька келихів пива або новий сезон танців зірками – невідомо. Дмитро Добровець, Павло Воробйов. Про Дніпро сьогодні.